Віктор Федорович, «Українська правда». Силові дії будуть? Коли наступний раз гін Майдану? Не стрибайте, дядіньки. Не стрибайте. Я вірю в те, що український народ мудрий і все буде добре. Хто дав наказ розігнати Майдан, Віктор Федорович? 30-го числа. Дядіньки, не треба стрибати. По 150 чоловік. Дивіться, на мене ваш дядя напав. Чому ви мене перешкоджаєте? Ку-ку. Перешкоджає? Да. О, диви, який. У мене жених новий знайшовся. Куди? Сто журналістів з усього світу. Країна на грані війни. Зупиніться на секунду. Тут сотня журналістів. Ви президент, зупиніться на секунду. Вас ніхто не буде бити, зупиніться. Чого так журналісти боятися? Диви, охорона ловиться. Зупиніться, дайте коментар. Сотня журналістів. Ви президент, зупиніться на секунду, дайте коментар. Ви президент, не бійте журналістів. Поговоріть з журналістами, Віктор Федорович. Хто дав наказ розігнати Майдан? Дайте через чорний кіт. Пане президенте, дайте коментар. Це ганьба. Кого провоцирують? Пусть дасть коментарі.